Формування спроможної освітньої мережі в закарпатських ОТГ. Такій темі присвятили прес-конференцію Центрі розвитку місцевого самоврядування в Ужгороді. Почали з нової української школи. Змінився зміст і форми навчання. Ми перейшли на так званий компетентність підхід. Це коли ми вчимо дітей не заради отримання знань, а заради практичних навичок, які вони можуть використати у своєму повсякденному житті. Ми виховуємо патріота, ми виховуємо інноватора, людини, котра по завершенню закладу освіти може себе реалізувати і розвинути повною мірою свої задатки і здібності. Так, минулого року за новою системою у Закарпатті навчалося понад 18,5 тисяч першачків. Цьогоріч у перший клас піде майже 17 тисяч 800 учнів. Навчатимуть їх понад 1000 спеціально підготовлених педагогів. Облаштовано нові засоби навчання. Школи були забезпечені партами, дошками, мультимедійними комплексами. Було кожен практично 761 заклад отримав багатофункціональний пристрій, ламінатор і до нього прилади, з якими вчитель може працювати, використовувати в повсякденній роботі. Що стосується фінансування, кошти освітньої субвенції цього року спрямували вже безпосередньо на місцеві органи управління освіти. 663 заклади загальної середньої освіти України, у яких минулоріч навчалося загалом понад 164 тисячі школярів. Цього навчального року статистики поки що немає. Про реалізацію децентралізаційної реформи в освітніх закладах розповіла представник Перечинської ОТГ. Реорганізація освітньої нашої галузі трошечки було складновато, але ми справилися з цим завданням. І в умовах децентралізації можу сказати лише одне. Нам зручно працювати і дуже добре, тому що на місці у нас є 6 шкіл і 6 закладів дошкільної освіти. Навчається у школах 1500 учнів. Допомагає місцева влада на місцях організовувати освітній процес і покращувати матеріально-технічну базу. Зупинилася на проблемних питаннях. Зокрема, з 2016-го в освітню субвенцію не входить фінансування працівників технічного персоналу закладів освіти та енергоносіїв. Об'єднані територіальні громади змушені фінансувати оці видатки на школи з своїх власних надходжень. З одного боку, можливо, це і добре, тому що це стимулює до енергоефективності, а з іншої сторони, це накладає нові, так би мовити, такий прес на сам бюджет об'єднаної територіальної громади, який міг би бути використаний для розвитку інфраструктури, взагалі для розвитку об'єднаної територіальної громади. Приділили увагу й перспективам, адже якщо інші регіони вже на другому етапі децентралізаційної реформи, то Закарпаття поки що на першому. Проте фахівці вважають, процес пришвидшиться, адже перспективний план уже підписаний. І незабаром зміни торкнуться районних органів влади. Вся ця ланка зв'язку методологічного, методичного з боку Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації, оця вертикаль буде опущена напряму в об'єднані територіальні громади. І ми думаємо, що ця відповідна така вертикаль вже формується, тому що ясно, що міністерська і департаментська вертикаль мусять бути методичні. І ми бачимо, що акцент в усьому буде перенесений на об'єднані територіальні громади. Нові стандарти освіти повинні бути прив'язані до потреб освітнього простору та, власне, потреб дітей. І не втратити, а навпаки, зберегти переваги освіти до реформування та не допустити реалізацію невдалих проєктів сучасності. До прикладу, об'єднання усіх природничих наук в один предмет. Цей крок фахівці вважають невиправданим. А от профілізація у старших класах, створення опорних закладів у громадах – перспективні.